Доброго дня! На Суспільному телеканалі «Поділля Центр» випуск обласних новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 2 місяці без автобусного сполучення залишилися жителі сіл Котюржинці та Марківці Красилівського району. Востаннє пасажирський транспорт тут курсував у вересні. Про це розповідає жителька села Котюржинці Лідія Мусійченко. За її словами, односельчанам нічим дістатися райцентру. Ми, так як то, мусимо їхати в той Красилів, в Хмельницький там легше добратися. Но ми мусимо в лікарню туди поїхати, мусимо поїхати, хтось пенсійний, хтось Гайського світ, хтось щось мусить там звіритися, бо ми прив'язані туди, як то адміністративно і територіально ми туди прив'язані. Заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склонний каже, пасажирського транспорту у селах немає через відсутність перевізників. У нас в районі немає перевізників, які б задовільняли потреби в приміських перевезеннях по території району. Тому нам приходиться залучати перевізників з інших районів. І от саме в випадку з Котюржинцями, зараз на стадії узгодження, перемовини є з перевізником, щоб відновити перевезення по маршруту Красилів-Марківці. Я сподіваюся, що це відбудеться на наступному тижні. Як і коли вирішуватимуть проблему з відсутністю транспорту у селах, дізнавалася моя колега Вікторія Зелінська. Подробиці вона розповість у наступних випусках новин. А в 4 селах Красилівської об'єднаної територіальної громади почали асфальтувати і насипати дороги. За словами Красилівського міського голови Ніли Островської, за рік заасфальтували 10 тисяч квадратних метрів сільських автошляхів та зробили 40 тисяч квадратних метрів доріг з твердим покриттям. Це дорога в селі Чепелівка Красилівського району. Влітку 350 квадратних метрів сільського автошляху заасфальтували. На цій ділянці дорозі в селі Чепелівка Красилівського району ніколи не було асфальтного покриття. А капітальний ремонт цього автошляху робили ще 20 років тому. Роботи, на мою думку, проводились якісно. Я сам ходив, контролював, технагляд здійснював контроль. Тому я думаю, що дорога буде стояти. Якщо взяти взагалі не було дороги, і автобус не міг заїхати, він з центру села на виїзд їхав 7 хвилин, то він зараз за 2 хвилини виїжджає спокійно. Місцева жителька Ніна Андріївна каже, щодня їздить велосипедом цією дорогою багато років. Дуже тяжко було їздити, ями були, а зараз, звісно, краще. Дорога погана, зверталися і писали кругом, і до голови. Дорогу зробили непогано. То якби ще далі зробили. Житель сусідніх Воскодавинців Олександр Іванович каже, дорогу треба допрацьовувати. Тут пішов дощ, обов'язково є, як вам хочу сказати, тут вода стоїть. Якщо осіннє время, ми на рибу ловити. Староста Чепелівки каже, дорогу дійсно дороблятимуть наступного року. На 2-й рік в проект бюджету вноситься, заложуються кошти ще на 370 квадратних метрів. Закуплені лотки для водовідведення там вверху мають поставити, щоб вода сюди не бігла. Красилівський міський голова говорить, асфальтувати і насипати дороги почали цього року в 4 селах Красилівської об'єднаної територіальної громади. Де 360 метрів, а де 560. Влаштовано сучасного асфальтованого покриття. В селі потрібно будувати дороги. За словами Ніли Островської, за рік заасфальтували 10 тисяч квадратних метрів сільських автошляхів та зробили 40 тисяч квадратних метрів доріг з твердим покриттям, на що витратили 7 мільйонів та 98 тисяч 300 гривень з 3 джерел. Інфраструктурна субвенція, яка дається державою, вона дається саме на розвиток сільської території. І тому ми одноголосно депутати підтримали, ми направили саме на будівництво доріг по селах. Ця сума, звичайно, маленька. В цьому році це 2 мільйони 8 тисяч. Дорожне будівництво – це дуже дорога галузь. І ми вирішили, що і з міського бюджету потрібно додати. З бюджету ОТГ виділили 5 мільйонів та залучили гроші орендарів 301 гектара сільськогосподарських земель, каже міський голова. З кожного гектара, який вони орендують сільськогосподарської землі, 300 гривень саме на будівництво цієї дороги. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Майстер-клас петриківського розпису відбувся сьогодні в Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Сюди завітали майстрині зі спілки художників Дунаєвеччини, котрі вчили дітей українського декоративно-орнаментального народного малярства.
Майстер-клас по Петриківському розпису провели сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Сьогодні завітали майстрині зі спілки художників Дунаєвеччини, котрі вчили дітей українського декоративно-орнаментального народного малярства. Це лінія в бік і два листочка. Тільки не надаврюємо, дуже легесечко. Ми хочемо залучити дітей до мистецтва, щоб вони розвивалися, розвивали свої таланти. Ми запросили до бібліотеки майстринь, народних майстринь з Дунаєвеччини. Це спілка художників Дунаєвеччини. Вони вже неодноразово відвідували нашу бібліотеку. Ми відкривали з ними гарні виставки картин. І ось сьогодні майстриня Сорокоцюк Людмила буде проводити для наших дітей майстер-клас з Петриківського розпису. Майстер-класи у бібліотеці проводяться вже не вперше. Завдяки цьому до бібліотеки хочуть залучити більше відвідувачів, каже завідуюча відділу мистецтв Наталія Мельченко. Будемо навчати дітей і розписувати петриківським розписом. Він ще з давніх давен, так як люди колись не мали фарби, не мали чим малювати, використовували руки свої, фарби використовували з рослин, ну, брали з чогось, що було кольорове і яскраве. Цим розмальовували будинки, ну, робили своє життя набагато яскравіше, ніж воно було, цікавіше. Сьогоднішній майстер-клас влаштували для 27 учнів Хмельницького навчального виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Мені дуже подобається, було б важко малювати пальцями, а не пензликами. І воно б так гарно не виходило, але я подивилася на картину, яку намалювала майстриня, і мені вона дуже сподобалася. За словами голови спілки художників Дунаєвеччини Оксани Цимбалюк, на наступний рік в обласній бібліотеці спілка планує влаштувати серію майстер-класів для маленьких хмельничан. Нам дуже сподобалося виставлятися в Хмельницькій бібліотеці імені Шевченка. Чому? Тому що нас дуже гарно зустріли, нам представили місце. І ми будемо тепер співпрацювати, починаючи з літа. Чого? То, що цього року ми робимо майстер-клас, це вже другий майстер-клас. Перший майстер-клас у нас був по флористиці, другий у нас майстер-клас для декоративщиків по петриківському розпису. І на весну нас вже запросили, щоб ми виставили не тільки художників, а декоративщиків. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. У футзалі, який став першим видом обласних спортивних ігор серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, визначилися призери. Повідомила провідний спеціаліст обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Тетяна Лянскорунська. Після зональних змагань, які ви зараз бачите, які відбувалися в Хмельницькому та Кам'янці-Подільському впродовж жовтня, в фіналі визначилися призери. Перемогла команда Кам'янець-Подільського індустріального коледжу. Друге місце посіли студенти Хмельницького політехнічного коледжу, третє – Кам'янець-Подільського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій. Нагадаємо, змагання серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації в Україні відновилися цього року після 10-річної перерви. Не було передбачено такі види спорту серед коледжів у системі освіти, і не тільки в системі освіти, у календарному плані Міністерства освіти і науки України. Будемо дивитися, як пройдуть ці спортивні ігри у цього року, і, можливо, ми підключимо раду директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, щоб вони сприяли більшому залученню студентської молоді у такі змагання. Переможці обласного етапу спортивних ігор з футзалу 29 листопада поїдуть на всеукраїнські змагання в Вінницю. А завтра там стартують ігри юнаків з баскетболу 3x3. Нагадаємо, спортивні ігри студентів коледжів – комплексні змагання, в програмі яких футзал, баскетбол, волейбол, настільний теніс і шахи. Обласні змагання з шахів повідомив спеціаліст обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту МОН України Анатолій Бурчак розпочнуться 28 листопада в Кам'янці-Подільському. За словами Анатолія Бурчака, спортивні ігри мають мотивувати студентську молодь дотримуватися здорового способу життя і активно проводити дозвілля. Змагання, вони підносять дитині бажання більше займатися спортом, знайти свій вид спорту, який вони раніше, наприклад, ним не займалися. Тому проводяться ці змагання. Наступний наш випуск вийде в ефір о 19:00, тож я з вами не прощаюся.